Христос Воскрес! Улюблені браття і сестри, вітаю вас сьогодні із світлим, радісним святом Пасхи Христової. Ми святкуємо цей день, який сотворив Господь, щоб відзначити велику подію, велику надію, великий промисел Божий, який сьогодні торкнувся кожного із нас. Бог полюбив світ настільки, що Сина свого єдинородного віддав, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Ми сьогодні викуплені від гріха, прокляття і смерті. І це викуплення, яке ми сьогодні сповідуємо, прославляємо, виражається для нас перемогою, життям над смертю, правди над неправдою. І самим великим – це примиренням і процвітанням, і оспівуванням великої любові Божої. Бог є любов, говорить для нас Іван Богослов, підкреслюючи те, що слова Спасителя звучать до кожного із нас, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Ось ця божественна любов і приводить Христа Спасителя на Голгофу. Ця божественна любов увінчує ці страждання світлим Христовим Воскресінням. Проявом цієї любові сьогодні ми бачимо промислительні дії Бога над усім людством, над кожним із нас. І тому спомин про Христа Спасителя Воскреслого ми вшановуємо кожний сьомий день, і ми його називаємо «Сьомий день Господу Богу Твоєму». Воскреслому Спасителю ми залишаємо наші чисті серця, нашу щиру любов, наше щире серце, чисте серце, в якому бажаємо, щоб Він оселився і очищав нас. «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне», так говорить Господь, прийшовши у цей світ. «Обніміться, полюбіть один одного, і заповідь новою даю вам, любіть один одного». Ось всі ці слова Спасителя направлені на розуміння, що Він звершує і звершив все для ради нас. Сьогоднішній день – день випробувань для України, в день, коли війна, ми своєю любов'ю до своєї землі, до своєї батьківщини, захищаючи свою батьківщину, проявляючи любов до своєї землі і наших ближніх, наших захисників, присвячує їм частинку свого милосердя, своєї доброти, своєї підтримки, своєї пожертви. І воістину, такої великої кількості любові, яку ми бачимо сьогодні, ми ніколи її не помічали в нашому українському суспільстві. Якщо така любов існує, ніщо не може встояти, жодна неправда, зло перед такою великою кількістю любові, яка випромінює сьогодні кожна християнська людина. І все це на основі прийняття правд, віри, все це на основі ісповідання і визнання світлого Христового Воскресіння. Хай цю любов, яку проявив Господь до нас, хай ця любов сьогодні від нас проявляється до наших ближніх. Тому що слова і заповідь говорять: «Полюби Господа Бога твого всім серцем і полюби ближнього свого, як самого себе». Хай любов між нами дасть можливість здолати нам ворога, російського агресора. Хай нам дасть ця любов відновити, відбудувати нашу Україну. Хай ця любов нам дасть можливість бути щасливими в нашій вільній, незалежній українській державі. Вільній і незалежній нашій великій українській родині. Єдиній помісній об'єднаній церкві. Тому, милосердний Господь, хай сьогодні благословить нас на успіх. Так як Він переміг смертю смерть, хай дасть нам можливість перемогти російське зло, яке прийшло до нас, в нашу Богом любиву і Богом бережену Україну. Закликаю на всіх вас Боже благословення, хай Пасха Христова процвітає і радує серця наші, хай велика радість і віра в перемогу окрилює нас, і велика любов і натхнення допомагає нам працювати в розбудові нашої щасливої майбутньої багатостолітньої, тисячолітньої незалежної української держави.